цього року вже є обидві вакцини, які найчастіше останні роки з'являються в Україні. Це і Vaxigrip Tetra французька, це і GC-Flu Quadrivalent південно-корейська. І тому, коли люди йдуть вакцинуватися, кажуть, яка ж з вакцин краща, насправді немає кращої вакцини. Я от особливо кілька років останніх вакцинувався вакциною GC-Flu Quadri південно-корейською, тому що вона швидше з'являлася. Колись вакцини від грипу були проти трьох штамів, зараз вони від чотирьох штамів. І в якомусь 20-му чи 21-му, вже точно не пам'ятаю, році, коли були і трьохштамові, і чотирьохштамові, саме це було важливо, від скількох штамів вакцинуватися, бо більше захисту краще. У світі є кілька десятків вакцин, я тут за хвилину накидав. Ну, Інфлувак був, Інфлувак Тетра кілька років назад, голландський. Багато зараз українців вакцинуються в Німеччині, в США і будь-де, де вони є. Флюаваль, Флюзон, Флюблока, Інфлуспліт, навіть не всі читатиму. Їх в світі 25-30 штук точно є. Вони всі однакові, захист від них однаковий, тому що це захист від конкретно тих штамів, які за рекомендаціями ВОЗ по дослідженнях щороку від весни, від літа, ті штами поширюються і вони будуть викликати епідемію саме цього сезону. Тому важливо вакцинуватися вчасно, особливо групам ризику, для дуже маленьких дітей, для дуже-дуже дорослих людей. Грип небезпечніший, якщо брати лише вік. Також є люди з хронічними хворобами, серця, легень, астма, гіпертонія, цукровий діабет. Вагітним теж грип точно не потрібен. Обирати, якою саме вакциною вакцинуватися, чи цією, чи тією, не так принципово, тому що більш важливо вакцинуватися щороку. Тому що того року, який ви не вакцинуєтеся, будуть зовсім інші штами грипу. А грип мутує, ну це найбільш мутуючий вірус, який може заразити людину, качку, навіть там свиню, ще когось, він настільки мутує. І важливо, щоб був захист саме проти цих штамів. Хоча захист буде досить тривалий, можливо, на 10 років, на якийсь штам може і все життя, але наступного сезону будуть ті штами, яким буде все одно на ваш захист від попередніх. Тому варто бути захищеним щороку від цих конкретних сезонних штамів. Гарного вам дня, бувайте здорові, не хворійте вірусами, не вдихайте незнайомих вірусів.